Вітаю! В ефірі «Заман». Сьогодні п'ятниця, 8 січня. Це 681-й день анексії Криму. В Криму знову зник кримський татарин. Аблязімов Ернест Яшарович, 1971 року народження, пішов з дому ввечері 4 січня і до сьогоднішнього дня його місцезнаходження невідомо. Останній раз його бачили на автовокзалі Сімферополя. Був одягнений у чорні джинси, білі кросівки, коричневу куртку. Якщо хтось бачив або знає про його місце знаходження, прохання зателефонувати за номером телефону, який ви зараз бачите на екрані. Кримчани страждають, графіки не працюють, наради скорочують. Вчора голова російської адміністрації Криму Сергій Аксьонов відмінив на честь свята Різдва вечірню нараду штабу надзвичайної ситуації. Ранкову нараду провів в своєму кабінеті. Але Аксьонов каже, що треба працювати якісно, бо ситуація, що склалася зараз в Криму, може увійти до підручників. Вы должны четко распределить всю имеющуюся у нас мощность, исходя из потребления на конкретном объекте. То есть не вести, понятно, мегаваттник туда, где 300 киловатт там потребления, а вот именно разумно и рационально. Если мы это сделаем, у нас все объекты будут запитаны. Коллеги, посмотрите, мы через 10 дней будем смеяться над тем, какие сложности были и как оказалось достаточно просто их преодолеть. Я хочу сказать, что наш опыт потом может быть положен в какой-то документ в случае возникновения подобной ситуации. Дальше это уже будет инструкция конкретно, которую можно применять в деле. Понимаете? Поэтому мы тоже должны это помнить. Залишились без світла та води жителі села Золотое Поле, що в Кіровському районі півострова. Мешканці 2 п'ятиповерхівок і без того жили без газу та центрального опалення, а тепер ще й електрику вимкнули. Кажуть, графіки зовсім не працюють. Должны дать в 3, дали в 6. Воду вообще не Понимаете? дают. Да. Воду вообще не дают. Ни холодную, ни горячую. Практически холод, реальный. Я замерял, градусники у всех же есть дома, да? На кухне у меня 10 градусов, в комнате у меня 12 градусов. Вы понимаете, что это нереально жить просто в таких вот условиях? Сил нет, честное слово, сил нет. Я понимаю, что у людей, может, и другие проблемы еще серьезнее, чем, слава богу, и кушать, и дом есть как-то, как-то же решается это все. Моя задача сейчас привести это в соответствие, получить эти ДГУ, или где-то будем изымать из резервов, нет, а вы сами понимаете, менее такие напряженные участки перекидывать, конечно, населению, потому что задача поставлена, прерогатива обеспечения населения, это номер 1. Третя нитка енергомосту з Кубані з'явиться у травні. Про це повідомив голова російської адміністрації Криму Сергій Аксьонов. Він каже, що в цілому світло є, опалення теж, трохи не співпадають графіки відключення електроенергії. Російська влада півострова переконана, підключення енергомосту стане панацеєю від їхніх бід. Проблема, в принципе, это разрешена. На сегодняшний день тепло подается во всех без исключения дома, все котельные обеспечены электроэнергией. У нас задача отшлифовать до такой уже максимальной точности графики подачи электроэнергии в жилые дома. В основном все остальные бытовые вопросы нами решены. Третья и четвертая нитка энергомоста должна быть закончена к 1 мая. Крым должен быть обеспечен электроэнергией в полном объеме. Третья ветка, она даст ту дополнительную электроэнергию, те 200-250 мегаватт, которых на сегодняшний момент не хватает. И поэтому я думаю, что запуск третьей ветки или третьей нитки энергомоста, он уберет все ограничения, которые на сегодняшний момент существуют с точки зрения лимита электроэнергии. Російська влада Криму підрахувала збитки від енергоблокади. Як повідомила віце-прем'єр російської адміністрації Криму Євгенія Бавикіна на засіданні штабу з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації, збиток для промисловості півострова склав 900 мільйонів рублів. 188 мільйонів припадає на оборонні підприємства. Як підкреслила Бавикіна, зараз вирішується питання про компенсацію витрат. Глава російської адміністрації Криму Сергій Аксьонов впевнений, що сума буде набагато більшою, тому що після свят підприємства знову будуть змушені працювати в умовах енергодефіциту. Режим надзвичайної ситуації діє в Криму з 22 листопада, коли півострів був повністю знеструмлений через підрив опор лінії електропередач в Херсонській області. Сергія Аксьонова хочуть замінити. Про це пише видання «Лівий берег», посилаючись на власне джерело. Новим головою російської адміністрації Криму стане Едуард Басурін, заступник міністра оборони так званої Донецької Народної Республіки. Конфлікт між Аксьоновим і Кремлем виник після того, як Аксьонов посварився з російським урядом, заявивши, що Крим 2015-го не отримав ні копійки з 15 мільярдів рублів, передбачених Федеральною цільовою програмою розвитку півострова. У відповідь в уряді Росії засумнівалися в професіоналізмі та якості роботи російської адміністрації Криму.
Муфтіят Криму просить кримських татар не вступати в кримсько-татарський батальйон. Про це йдеться на сайті Духовного управління мусульман Криму і Севастополя. Релігійні служителі мусульмани стурбовані спробами підняти кримсько-татарський народ на боротьбу. Раніше ініціатор громадянської блокади Криму Лінур Ислямов заявив про створення кримсько-татарського добровольчого батальйону імені Номана Челебіджихана. Цю ідею підтримав глава Меджлісу кримсько-татарського народу, народний депутат Рифат Шубаров. Вода для росіян подорожчає у 5 разів. Зміна в тарифікації торкнеться лише тих, хто не встановив лічильники. Таких в Росії 30%. Причина – збитки житлово-комунальних компаній. Подорожчання відбудеться у 2 етапи. З 1 січня тарифи виростуть втричі, а з липня – у 5 разів. В Сімферополі не прибирають сміття. Кримчанин Мустафа Мустафаєв виклав відео, де він іде неподалік радіоринку, спостерігаючи навколо себе сміття. Це не перше відео про забруднення вулиць у Криму. Ну что, ребят, вот мы находимся недалеко от радиорынка. Смотрите, какие у нас тут прелести. Чистота и порядок. Зато Обама чмо. Вот, посмотрите. Палац Віктора Януковича передадуть управлінню справ президента Росії. Про це написав сайт Флеш Краймія, пославшись на власне джерело у Севастопольському уряді. 2007 року компанія, що пов'язують із старшим сином екс-президента України, придбала в Криму на мисі Айя одноіменний санаторій. На території у 3,5 гектари почали будівництво, пізніше роботи припинили. Після анексії з палацу хотіли знов зробити базу відпочинку. Однак тепер це буде належати управлінню справами президента Росії. В Одеському аеропорту кримчанці пояснили, що її кримський паспорт визнає лише Росія. Мешканка півострова хотіла перевірити, чи можна потрапити в Україну за цим документом. Після відмови прикордонників вона дістала український паспорт. Їй виписали адміністративний протокол про порушення порядку в'їзду і виїзду на тимчасово окуповану територію. Жінку доставили до суду, який призначив їй штраф. Бандитські формування в зоні проведення антитерористичної операції не припиняють атаки у бік українських військових. Винятком не стало й свято Різдва. Бойовики 24 рази провокували вогнем українських захисників. Однак наші військові не піддаються на ці спроби і зберігають режим повної тиші. Бойовики вдались до збройних провокацій проти українських воїнів. 6 епізодів застосування невігласами зброї були прицільними обстрілами. Вчора ввечері окупанти з 82-мм мінометів вдарили по наших позиціях, які розташовані на північній околиці Лебединського, це неподалік Маріуполя. Всього злочинці випустили не менше 12 мін. З такого ж озброєння загарбники прицільно обстріляли один з українських опорних пунктів в районі Зайцевого. З настанням сутінок до опівночі кремлівські найманці декілька разів зі стрілецької зброї, гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів вели турбуючий вогонь в бік українських воїнів, що несуть службу на підступах до Пісків, Опитного та Новгородського. Без порушень режиму повної тиші впродовж минулої доби було лише на Луганщині. З початку цієї доби російсько-терористичні бандформування, які облаштувались у зруйнованому Донецькому аеропорту, близько 1-ї години ночі впродовж 15 хвилин вели неприцільний вогонь зі стрілецької зброї в бік українських підрозділів біля Опитного. Ще один бойовик так званої Донецької Народної Республіки скористався програмою Служби безпеки України «На тебе чекають вдома». Мешканець Селидівського району Донеччини у червні минулого року приєднався до бойовиків, охороняв місце дислокації одного з угрупувань. Згодом він усвідомив злочинну сутність терористичної організації так званого ДНР та відсутність перспектив для себе. Вирішив відмовитись від терористичної діяльності та повернутися додому. Узнав, что Службой безопасности Украины осуществляется программа «На тебя чекают вдома», которая помогает вернуться домой к мирной жизни тем участникам незаконных формирований, которые не совершали тяжких преступлений, не участвовали в боевых действиях. Что хочу сказать тем ребятам, которые держат автоматы на территории ДНР. Бросайте оружие, едьте домой, здесь вас ждут семьи, дети. Здесь вы нужнее, чем там. Про путінську Марін Ле Пен, голову французької політичної партії «Національний фронт», хочуть посадити. Управління фінансової прокуратури Франції оголосило про початок попереднього розслідування стосовно французького політика неонацистської ідеології Марін Ле Пен.
Про це інформує агентство Reuters. Повідомляється також і про аналогічне кримінальне провадження щодо її батька Жан-Марі Ле Пен. Їх обох підозрюють у навмисному прихованні доходів. Торік їх звинувачували у заниженні оцінки свого стану у звіті за 2014. Відомо, що Марін Ле Пен подала апеляцію до Державної ради, але протест відхилили. Марін Ле Пен, як і її батько, має ультраправі політичні переконання, відзначилася антиукраїнськими висловлюваннями та діями, захоплюється політикою та ідеологією президента Росії Путіна та хоче знищити Євросоюз. Минулого року отримала від чесько-російського банку на проведення виборчої кампанії кредит в 9 мільйонів євро. Вона подала заявку в закордонний банк, оскільки французькі банки відмовили партії у фінансуванні. В Євпаторії співали українські щедрівки. Вчора на честь Різдва по вулиці Караїмській був організований ярмарок, на якому представили вироби декоративно-прикладного мистецтва, твори народних промислів, сувеніри ручної роботи, картини та ляльки. Також гостям свята пропонувалися солодощі. Тут же відбувся різдвяний концерт, на якому виступили творчі колективи. У ході концертної програми народний хор виконав українські щедрівки. Кримсько-татарська молодь організовує благодійний концерт. Захід відбудеться 28 січня у Кримсько-татарському театрі. На концерті виступлять відомі кримсько-татарські виконавці, організатори, волонтерська команда «Ачик Юрій Клер», тобто «Відкриті серця». Квитки можна придбати в Національному центрі «Хазіне». Наразі це всі новини. Більше дивіться в наступному випуску «Заман». Залишайтеся на АТР. Гарних вихідних!